«Земля для обраних». Саме так називається наш наступний сюжет. Виявляється, що чим ближче до Києва, тим складніше громадянам реалізувати своє право на земельний наділ. От здається вам, що і закон на вашому боці, і земля наче є. Аж раптом з'являється місцевий чиновник і каже вам «ні». Чому? Зараз дізнаєтесь. Це феодали, типічні люди, які не поважають ні людей, нікого взагалі. Земельні схеми, або як посадові особи місцевого самоврядування дерибанять наділи. Вони на підставних осіб оформлюють багато землі. Тут задіяні і депутати. Земельний бізнес – родини голови села. Вам відома така особа, як Ільгіна Олена Олександрівна? І що? Схеми, імена та прізвища, які ви маєте знати. То ви свідомо участвували в цій схемі, чи просто по неволі якісь? Ділянку знаєте, чи ні? Я з вами ні про що розмовляти теж не буду. Про все це за мить. Ви, напевно, чули, що земля належить народу України. А чи намагалися скористатися своїм законним правом на безкоштовну ділянку? Я хотів взяти кусочок землі, щоб реально щось зробити. Сергій – військовий пенсіонер, прописаний у селі Рославичі, що у Васильківському районі Київщини. Каже, вирішив скористатися своїм конституційним правом на землю. Подав заяву до сільради, що дуже обурило місцеву очільницю. Я вислухав брутальну лайку в мою сторону, з сторони голови сільради. Ця людина вбачає, що це вона хазяйка цієї землі. Відповідь чоловік отримав лише через рік. Я отримав лист, де йде відмова по одному і по другому участку цих земель. Причину відмови голова села нині пояснює коротко. Не хватило йому. Та ситуація з виділенням землі у селі Рослович для місцевих жителів – це не поодинока. Гарантованими правами на безкоштовну землю у селі Рославичі можуть скористатися лише обрані, каже місцева активістка. Жінка веде нас на ділянку навпроти сільської ради. Отут 1,5 гектара. Центр села – фактично рекреаційна зона. Це одна з ділянок в селі, яку у 2018 році отримала така собі Олена Ільїна. Секретні матеріали знайшли цю щасливу власницю землі. Скажіть, будь ласка, чому саме клопотали, щоб землю вам виділили в Рославичі? Ви серйозно? Серйозно. Що примітно, ця дівчина і дня не прожила в цьому селі, однак якимось чином безкоштовно отримала цілих 1,5 гектара в центрі села. Немає в мене земельної ділянки. Немає? Отримавши земельну ділянку для сільського господарства, за 2 роки дівчина так і не приступила до господарювання. Ви не знаєте, що у вас в Рославичах є земельна ділянка? Не чули про це? Згодом стало відомо, що Ільїна – незвичайна особа. Ми довідалися через відкритий реєстр, що Ільїна – це подружка Чубенко Анни, депутата. Нашого депутата – невістки голови сільської ради. В родини Чубенків – безліч спільних фото з Ільїною. На цій світлині син голови села разом з дружиною, а тут навіть сама очільниця Рославичів поряд з щасливою володаркою землі. Однак нині Віра Чубенко відхрещується. Вам відома така особа, як Ільїна Олена Олександрівна? І що? На ким вам приходиться ця особа? Мені? Так. Ніким. Ви її не знаєте? Ну як, я її не знаю особисто. Не знайомі? Ні. Про вибірковість, каже, й мови бути не може. Запевняє, землю в Рославичах видають всім бажаючим. Всі отримали. В Рославичах отримали всі. Однак це лише на словах, а на ділі, каже Олег Мухін, зовсім по-іншому. Чоловік, який більше 40 років проживає в Рославичах, ще у 2016 році намагався отримати безкоштовну земельну ділянку. Та відповіді досі не отримав. Ба більше. Мене ще і побили. Тому що я все-таки приходив і питав, де ж моя відповідь, дайте хоч якесь рішення. Слава про Віру Чубенку та її чоловіка по Васильківщині ходить вже давно. Не вперше ці князьки простягають руки до мешканців села. Чекаємо поліції. А куди ти тянеш? Тихо. Нині довгорукі чиновниці вже вручили підозру про злочин. Однак вона й надалі залишається при посаді. А ось у цьому будинку живе ще один учасник земельної схеми у селі Рославичі – Богдан Жук, який отримав земельну ділянку в самому центрі села. Що ж, ходімо, поспілкуємося з ним. Цей чоловік виявився також товаришем родини Чубенків. Ось він на спільному фото. До слова, теж ніколи не жив у Рославичах. Однак в той самий час, як і Олена Ільїна, отримав 40 соток землі. Вони виділялися в один момент, в одну сесію, одним рішенням. Ви, Богдан Сергійович? Хотів поговорити з вами з приводу ділянки в селі Рославичі. Ви ж отримували там ділянку?
Нині чоловік від усього відхрещується. Не отримував ніколи. Хлопці, ви щось плутаєте. Я прошу не дзвонити більше. Про те, що землю отримували, зізнався двоюрідний брат Богдана Шука. Йому дістався цілий гектар. Я не пам'ятаю, я її продав уже. Чому саме в Рославичах ви вирішили взяти землю? Ну, як вам сказати. Ну, ви де прожили? Ага, була можливість, тому взяли, так? Так. А проживаєте ви де, в Черкасах? Ні, в Білій Церкві. За словами Тетяни, така поведінка цих людей не дивна, адже вони лише номінальні власники землі. Вони на підставних осіб оформлюють багато землі, видаються рішення, яку підписує Чубенко Віра як голова сільської ради. Ця схема була придумана родиною Чубенків, каже Тетяна, а впроваджує її син голови села Євген. А щоб легалізувати відібрані у держави, землю переписують на наближених осіб. Ось, наприклад, ділянки Жука та Гладишенка в один момент перейшли до рук товариша Євгена Максима Купрієнка. Максим, доброго дня. Я від Євгена Чубенка. Да. Ну, це ж ваш одногрупник, правильно? Ну, да. Там же ж є земля в Рославичах. Як ви цим інтересуєтесь? Ну, він сказав, що можна купити у вас. Да? А я що її продаю? Згодом ці землі під керівництвом Євгена Чубенка та його дружини продаються. Я бачу, як Чубенко Євген майже через день привозить сюди людей різних, на різних машинах. Вони приходять сюди, він їм показує. До речі, сину і чоловіку голови села Рославичі теж дісталася безкоштовна земля. Рішенням асесії Євгену Чубенку та Володимиру Шаповалу було виділено по 25 соток чорнозему. Та бізнес триває. Цю землю теж активно розпродають. А займається цим невістка-депутат. Навіть оголошення виставила. Анна Олександрівна. Так, я вас слухаю. Придбати земельну ділянку в селі Рославичі. У мене є представник, який цими справами займається. Я цими справами не займаюся. Набирайте представника, він вам все розкаже. Тією довіреною особою є Юрій Липський, товариш Євгена Чубенка ще з університетського життя. Він займається і продажем ось цих будиночків родини Чубенків, що розташовані на ділянці Анни Чубенко. Який саме земельний ділянок, який будиночок? Як ваше прізвище? Я ж маю розуміти, з ким я спілкуюся. Дізнавшись, що телефонують журналісти, слухавку більше не брав. До речі, ці будиночки ні Анна Чубенко, як депутат Рославичівської сільської ради, ні її чоловік Євген, як держслужбовець, так і не внесли до декларації. Це і не дивно, адже офіційний дохід родини суперечить цьому. І наостанок, все, що ви щойно побачили, звичайно, не могло б працювати без підтримки депутатської групи села. Депутати не просто знають, вони співпрацюють, вони зацікавлені, вони отримують відсоток, чи то грошима, чи, можливо, якоюсь ділянкою землі. Це яскраво відображено в переліку земельних ділянок, виділених на депутатські родини. Всі депутати, якщо не депутат, то його члени його родини, діти, невістка, дружина, по 2 гектара, по 1.5 гектара. Коли проводяться сесії, невідомо. Цю інформацію ретельно приховують. Так само, як і прізвища тих, хто голосував «за». Можемо глянути зараз список тих депутатів, які голосували за неї? Ні, ми не можемо. Я вам на запит відповідь дам. А що запит? Список депутатів по іменно голосування ми не надаємо. По якій причині? Це службова інформація. Це феодали, типічні люди, які не поважають ні людей, нікого взагалі.